Добрий день, це канал «Я і мої кози», звати мене Люба. Ми з вами на кухні. Хочу малим нажарити блінчиків. 4 яйці і 4 ложки цукру. Ой-ой-ой, падло в стіл. Мінеральна вода. Сода. Кинув муку. Ой. О, вилетів. Ти дивись. Не падати, я все бачу. Оце то я зробила. Зараз піду помию. Ще треба трошки, бо ще за густе. Тісто однорідне. От. Зараз я помию вінчика. І будемо далі робити, покажу.
Взяли півсклянки цукру. Чуть-чуть більше брала півсклянки. Беру какао. Ложки не взяла. Сыпем какао. Кажу зразу, нікого не заставляю по моєму рецепту готувати. Хто як хоче, той так готує. Я показую, як я роблю. Сметана домашня козяча. Зараз хвилинку заберу то блінчика. Можна виляти зразу ще молока, але щоб не було часом з какао крупинок. Бо я не люблю, коли є крупинки. Буквально за 4 ложки молока треба. І зараз поставлю на вогонь. Хай вариться шоколад такий до тих блінчиків, щоб малі мали що мачати. А що ще буду готувати, потім ще покажу. Ось таке. Ставимо варитися. Так. Показую, який вийшов шоколад в мене. Варився 7 минут, щоб розтопився все й цукор. От, бачите, який? Я вмисне густого не вару, щоб можна було мачати блінчики сюди. Це не налісники, бо зараз кажуть, що налісники ні. Вони йдуть грубші. І бачите, які? Вони не ломляться, нічого. Їх можна і завинути сира сюди, як хто хоче, але то такі блінчики, що вони, ну, їдяться отакого. Береться. У мене діти, особливо внучатка мої, дуже люблять. Отак беруть кусочками. І отак. Яка смакота. Блінчики виходять еластичні, смачні. Хто хоче, можна на молоці жарити, але на молоці не то. Не таке воно на молоці. А от з водою мінеральною смачно. Угу. Смакота. Кому моє відео сподобалося? Дуже смачно. Ставте лайк, пишіть коментар, задавайте питання. Ну, кому не сподобалось, ставте дизлайк. На всі з радістю відповім. Як жарити блінчики, я в тісто додаю трошки олії, буквально 3-4 ложки, ну, в залежності, скільки тіста. Тоді я пательні не мащу нічим. Просто наляла тісто і все.
І смакуємо. От таке то діло. Так що, всім до зустрічі в слідуючому відео. А я ще буду щось ще смачне готувати. То вже буде в другому відео. А вам до зустрічі. Па-па-па-па.